6:30 на годиннику. Це означає, що на телеканалі ICTV розпочинається ранок у великому місті. Одразу перейдемо до гарячих резонансних новин. Ось у Дніпрі в результаті підпалу залу ігрових автоматів люди опинилися у пастці, там є постраждалі. Детальніше про цю та інші новини в нашому невеличкому огляді. Жахливий інцидент стався під Києвом. Колишній воїн АТО розстріляв з автомата своїх односельчан і кидав у них гранати, повідомляє поліція. У результаті постраждали двоє людей. Їх з травмами різного ступеня тяжкості доправили до лікарні. Граната полетіла і в бік поліцейських. Стрілок погрожував їм розправою. Стріляв на враження, а потім намагався втекти на автівці поліцейських. Втім, правоохоронці його таки затримали. Як виявилося, чоловік був п'яний. У тій таки столиці водій таксі побив пасажирку. Про це постраждала заявила на своїй сторінці у Фейсбук дівчина, обурена поведінкою водія, який, за її словами, не тільки не знав дороги, але й погрожував їй та відібрав телефон з грошима. Окрім цього, постраждала додала, що перехожі не звертали жодної уваги на її благання про допомогу. Служба таксі вже відреагувала на пост дівчини, заявивши, що водія звільнять. А у Дніпрі під час пожежі у залі ігрових автоматів постраждала 10-річна дитина. Полум'я охопило інтернет-центр, що знаходився у житловому будинку. Хлопчик отруївся продуктами горіння і його забрала швидка. Окрім нього, постраждав ще один чоловік. Аби його дістати, рятувальникам довелося розпилювати решітку і витягати потерпілого через вікно. Як повідомляють місцеві ЗМІ, це був підпал. За одну ніч у Дніпрі невідомі атакували одразу кілька ігрових центрів. Півмільйона гривень застави. Такий запобіжний захід суд обрав для тернопільських студентів-сутенерів, які займалися торгівлею людьми. Правоохоронці затримали хлопця та дівчину. Їм 20 та 21 рік. Молоді люди через мережу розшукували дівчат, які погоджувалися виїжджати до Туреччини або Об'єднаних Арабських Еміратів на роботу повіями. За попередніми даними, роботодавці вже встигли відправити на заробітки 5 красунь, ще 2 вони планували посадити на літак 15 лютого. Саме перед вильотом молодих заробітчанок і зупинили оперативники. Наразі їхні сутенери перебувають в ізоляторі тимчасового утримання. Їм загрожує від 5 до 12 років в'язниці. 12-річна школярка з англійського містечка Дербі вразила увесь світ своєю сміливістю. Вона відчайдушно намагалась відбитись від грабіжника на вулиці. У результаті нападник таки забрав телефон, але його дії зафіксувала одна з камер спостереження. Напад стався, коли дівчинка поверталася додому з продуктового магазину. Постраждала розповіла, що у грабіжника був європейський акцент, а виглядав він років на 19. Друзі, а також щоранку ми показуємо вам огляд з автошляхів нашої країни та світу, тому що ми щиро сподіваємося на те, що це вам допоможе бути максимально уважним і обережним, коли ви щоразу сідаєте за кермо. Тож, увага на екран. Жахлива аварія сталася у Києві. На перехресті водій вилетів зі своєї автівки «Шкода» в результаті зіткнення з «Рено». Його викинуло через передні двері. Чоловік загинув миттєво. А все через те, що був непристебнутий. А от на водію «Рено» був пасок безпеки, і це врятувало його від смерті. Після зіткнення його авто відкинуло у дерево. Травмованого чоловіка госпіталізувала швидка, повідомляють вартові еспресо.
Батько з сином серйозно постраждали у ДТП у тій таки столиці. Вони їхали на «Жигулях», як раптом на зустрічку вискочив водій на «Тойоті» і влетів у них. Після ДТП водій «Тойоти» зняв номерний знак і разом з пасажиркою втік з місця подій. А от у понівечених «Жигулях» залишилися тато з сином. Аби дістати чоловіка з машини, довелося викликати рятувальників і розрізати автівку. Постраждалих забрала швидка. Потрійне ДТП сталося у Рівному. Постраждали двоє людей. На дорозі не розминулися Ауді, Мазда та Славута. Найбільше внаслідок аварії дісталося водію Славути. Його затисло в пом'ятій машині. Рятувальники визволили чоловіка з металевої пастки. Водія Славути, а також водія Ауді доставили до лікарні. Всі обставини ДТП встановлюють правоохоронці. У Львові п'яний водій після скоєння смертельної ДТП намагався перерізати вени на очах у правоохоронців. Зі слів очевидців, водій Рено мчав на такій швидкості, що зніс все на своєму шляху. Захисні стовпи, дорожні знаки. А потім, прокотившись 40 метрів по трамвайній колії, автомобіль перекинувся. Лише дивом машина не зачепила людей, які стояли на зупинці. Втім, без жертв таки не минуло. 28-річна пасажирка Рено зазнала травм, несумісних з життям, а от водія після спроби вчинення самогубства доправили до реанімації. Винуватцю ДТП загрожує від 3 до 8 років за ґратами. А в Естонії фуру на залізничному переїзді протаранив потяг. Постраждали 9 людей. Їх доставили до лікарні. Водій вантажівки та машиніст потяга у важкому стані. За даними видання ДАФІ, внаслідок зіткнення з колії зійшов перший вагон і локомотив потягу. Ділянку дороги, на якій стався інцидент, закрили мінімум на добу. Зараз слідчі з'ясовують причини катастрофи. Друзі, я вам хочу нагадати у свою чергу, що щосереди о 20:20 на ICTV «Секретний фронт», про що буде їх сьогоднішній випуск, у нас є невеличкий анонс. Тоталітарні режими тримаються на таємних убивствах. В Радянському Союзі спеціально створювались так звані мокрі відділи. Як ворожі спецслужби маскують резонансні злочини? Офіційна версія, їх збила вантажівка. Хто віддає накази про організацію автокатастроф? Спецслужби Російської Федерації, їм було відомо про намір Чорновола йти балотуватися. Та як правоохоронці перевертні роками забезпечували смерті відомих українців? Автомобілі були кримінальної розвідки органів внутрішніх справ. А ще, друзі, анонсую вам і наші електронні скриньки, на які ви можете надсилати ваші листи, побажання, зауваження, все, що завгодно. Ось ви бачите на екрані. Julia.rano.ictv.ravlik.ukrnet. Пишіть, звичайно, відповімо кожному, лише майте терпіння, тому що листів приходить насправді дуже багато. Друзі, а що чекає нас далі впродовж ефіру? Маршрутки – це пережиток минулого чи вічне прокляття на українських вулицях? Дивіться у нашому сюжеті. А ще, чому батьки першокласників б'ють на сполох? Усі подробиці розкажемо вам одразу після короткої реклами і фактів. Дочекайтеся. Дякуємо, Петре, розкажемо абсолютно все, але зараз почну з іншого. Напевно, якщо ви користуєтеся маршруткою, як особисто я, то ви знаєте, наскільки це часто густо буває небезпечним. І через стан самої маршрутки, і через дуже часто неадекватних водіїв. Так ось, чи стане колись маршрутне таксі безпечним для кожного із нас, усі подробиці вам розповість Роксолана Влох. Днями у Києві знову сталася шокуюча аварія за участі двох маршрутних таксі. Постраждали пасажири, двоє з них досі у важкому стані. Інцидент примусив київську владу вкотре розпочати перевірку приватних та комунальних перевізників. Хоча у листопаді минулого року в столиці так само після інциденту з маршрутками вже проводили інспекцію перевізників. Чиновники тоді відзвітували, що у когось навіть відбирали ліцензії. Та як бачимо, проблему вони не вирішили. Цього ж разу перевірятимуть не лише документацію, але й належний стан маршруток, наявність медичних обстежень водіїв та їх кваліфікацію.
Маршрутники досить часто потрапляють в аварії чи провокують ДТП. В гонитві за графіком та прибутками намагаються робити все одночасно. Рахують гроші, попивають каву, по телефону розмовляють і одним оком за дорогою слідкують. А про хамство маршрутчиків навіть складають анекдоти. Господи, ступайте нормально! Я вас знімаю на відео. Чому ви її витягли? Це взагалі не можна такого робити. Яка різниця? А трапляється, що ви вранці сідаєте у маршрутку, поспішаючи на роботу, і навіть не підозрюєте, що ваш водій геть п'яний. Дуєм. Норма дозволена в Україні 0,2 проміли. Ринок громадських перевезень в Україні давно захопили приватні перевізники. Більше того, вони часто порушують закони та встановлюють власні правила. Наприклад, самовільно змінюють тарифи чи відмовляються возити пільговиків. Пасажири, не маючи вибору, змушені на це погоджуватись. Роками ці проблеми не вирішувались, бо чиновникам не було до них діла. Люди, приймаючи рішення в плані общественного транспорту, вони не пользуються. Тобто вони його не бачать. Ті, хто пользується ним кожен день, знають всі проблеми. Ну і важливо, опять же, щоб чиновники виходили з зони комфорту і пользувалися общественним транспортом. Та все ж в Кабміні стали говорити про необхідність замінити старі маршрутки. Мовляв, перехід на більш екологічні види транспорту вже давно практикують у всіх європейських країнах. Маршрутки давно не відповідають потребам сучасного суспільства, умовам і комфорту перевезення громадян. Альтернативою є трамваї, тролейбуси та електробуси. Майбутнє для України – це відмова від двигунів внутрішнього згоряння і перехід на екологічно чистий і зручний транспорт. На думку експертів, замінити маршрутки на сучасний дешевий електротранспорт – це правильна ідея. Але без вдосконалення інфраструктури міст це зробити неможливо. На наземний транспорт люди не пойдуть, поки не будуть удобні маршрути, поки не буде достатнє кількість подвижного составу. Тобто, настоящі полоси общественного транспорту, настоящі світофори, які включають зелену волну не для всіх, а исключительно для общественного транспорту, економія його секунди. І ніяких припаркованих автомобілів на пути общественного транспорту. Поки ж влада на різних рівнях намагається дати раду маршруткам, відстоюйте свої права самостійно. Якщо водій палить у салоні, відмовляє у пільговому проїзді або застосовує фізичну силу, скаржтеся перевізнику та у поліцію. Його номер можна знайти у салоні маршрутки. Що більше скарг буде надходити, то більше шансів отримати справді якісне обслуговування. Друзі, ось, на мою думку, дуже важлива новина. Президент Порошенко, він підписав закон про реінтеграцію Донбаса. Під час підписання закону Порошенко доручив закінчити усі підготовчі процедури до 1 квітня. Зокрема, начальник Генштабу Муженко повинен запропонувати президентові кандидатуру голови об'єднаного оперативного штабу Збройних сил України. Річ у тому, що коли тривало АТО, саме СБУ, воно відповідало за проведення АТО. А зараз буде відповідати за всі операції саме Збройних сил України. І додамо, що закон про реінтеграцію Донбасу вперше називає Росію країною-агресором, а терористичні організації ДНР та ЛНР називатимуться представниками окупаційних адміністрацій Росії. Це дуже важливо, це було треба прийняти ще в 15-му або в 14-му навіть роках. Так, друзі, і до інших новин. Російський президент Путін більше тижня вже не з'являється на публіці. Щоправда, це не перше таке його зникнення, але чи не вперше? В Кремлі зізналися, що президент хворий. Журналісти, в свою чергу, намагаються знайти справжню причину раптового зникнення російського президента. І ось своїми версіями з цього приводу вирішив поділитися і наш шеф-редактор Костянтин Ігнатюк. Давайте послухаємо. Кремль офіційно заявив, що Путін захворів. Але нічого страшного. Застуда. Президент продовжує працювати. Миттєво в ЗМІ та соцмережах стали ширитись чутки про страшні хвороби російського президента. Навіть, що він мало чи не при смерті. Але що з Путіним відбувається насправді? Думаю, що так. Путін хворий. І у нього для цього є три причини.
По-перше, цілком ймовірно, що Путін таки застудився. Остання його публічна поява була 12 лютого. На ній президент Росії ганяв чаї з переможцями конкурсу управлінців. Виглядав втомленим, говорив хриплим голосом і кашляв. Нічого дивного в тому, що Путін захворів, немає. Йому вже 65 років. Переконаний, що російський президент давно страждає не тільки від застуд. Наприклад, за словами вождя Білорусі Олександра Лукашенка, у очільника Кремля пошкоджений хребет. Інша річ, що будь-яка звістка про серйозні хвороби у президента можуть похитнути віру росіян у його ідеальність. По-друге, Путін переховується. Його зникнення співпало з розгромом Іхтамнетов у Сирії. Росія нарешті отримала по зубах за свою цинічну брехню. Путін опинився у дуже незручному становищі. У Сирії загинули громадяни Росії. Їхні смерті вже неможливо приховати. Щодня спливають все нові і нові подробиці. Найгірше, що вбили їх американці. Ура-патріоти вимагають помсти. Але тоді Путін має визнати і те, що Росія в Сирії так нікого і не перемогла, і те, що війська там залишились, а він в черговий раз всім збрехав, і визнати існування ПВК Вагнера та, найстрашніше, завдати удару у відповідь по американцям. Що фактично означатиме війну між Росією та США. Але Путін не може відповісти Америці, як і своїм доморощеним ура-патріотам. Ось Путін і змушений чекати, поки галас спаде, або поки його технологи не придумають щось достатньо яскраве, аби відволікти увагу людей, преси та політиків. Проте у російського президента є ще й третя причина довго хворіти. Путін уникає безпосередньої участі у виборах, до яких лишилося менше місяця. Президент Росії відмовився від теледебатів та навіть від зйомок у власних агітаційних роликах. Його команда намагається подати це як те, що Путін вище всієї цієї метушні. Але насправді російський президент втратив упевненість у собі. Колись він досить комфортно почувався на публіці. Зараз все інакше. За словами політолога Станіслава Белковського, у Путіна проблеми з пам'яттю. Він почав забувати факти, плутати терміни, називати неправильні дати та імена. Хоча раніше такого не було. На офіційних заходах президент читає тільки з папірців. Від себе намагається говорити коротко і мало. Зустрічі з журналістами проходять за чіткими, відпрацьованими сценаріями. Проте зійти з передвиборчої дистанції він не може, оскільки Путін вже давно фігура не самостійна. Він повністю залежить від свити, яка прикриває його тили та багатіє за його спиною. За словами колишнього путінського політтехнолога Гліба Павловського, саме свита відправила президента на перевибори, а не він сам. Тому зараз для Путіна, чим менше він буде з'являтися на публіці, тим краще. А тут ще й хвороба так вчасно скосила. Совпадіння? Ото таке. Друзі, пам'ятаєте кібератаку на нашу країну минулого року? Вірус Петя. Так ось його, цю атаку влаштувала Москва. Її Кремль вже звинувачили США, Великобританія та Австралія. Усі подробиці далі у сюжеті Тараса Шако. Злам комп'ютерних систем банків, державних інститутів включно з Кабміном, аеропортів, електростанцій та ряду крупних підприємств. У червні минулого року Україну поклав на лопатки вірус НатПетя. Понад 1500 установ кілька діб оговтувались від наслідків потужної кібератаки, яка перекинулась і на інші держави Європи, Азії та Америки. Мільярди доларів збитків по всьому світі. Хто за це заплатить? Кібератака почалася 27 червня, напередодні Великого державного свята – Дня Конституції України. Ще тоді в РНБО запідозрили – ноги вірусу Петя ростуть з Кремля. Адже святковий символізм – фірмовий почерк КДБшників на кшталт Путіна. І от півроку потому підозри підтвердились. Уряд Сполученого Королівства дійшов висновку, що відповідальність за руйнівну кібератаку НатПетя у червні 2017 року несе російська влада, а саме російська армія. У червні 2017 року російські військові запустили дорогу та найбільш руйнівну кібератаку в історії. Це частина постійних зусиль Кремля, спрямованих на дестабілізацію України. Ця безрозсудна та невибіркова кібератака матиме міжнародні наслідки.
Великобританія, Сполучені Штати Америки та Австралія офіційно звинуватили не ефемерний Кремль, а конкретно Збройні Сили Російської Федерації. Дуже ймовірно, що розробкою вірусу та організацією кібератаки займався елітний спецпідрозділ інформаційних операцій російської армії, яким публічно вихвалявся міністр оборони Росії Сергій Шойгу. За це час створені війська інформаційних операцій, що гораздо ефективніше і сильніше всього того, що ви десь називали. Американська преса з посиланням на власні джерела у ЦРУ пише: метою кібератаки над Петя був підрив фінансової системи України на тлі російської агресії. Якщо після таких звинувачень Захід не посилить санкції проти Росії, це виглядатиме як мінімум дивно. Тим більше, що паралельно офіс спецпрокурора Мюллера, який розслідує втручання Росії в американські вибори, висунув звинувачення 13 російським громадянам. Ці особи безпосередньо причетні до інформаційної атаки у соцмережах з метою шпигунства, шахрайства та впливу на американські вибори президента. Міністерство юстиції США вимагатиме у Росії екстрадиції обвинувачених. На першому місці у списку Євгеній Пригожин, так званий кухар Путіна, який фінансував російську фабрику тролів. Публікація звинувачень якраз збіглася у часі із Мюнхенською конференцією з безпеки, на якій Росію представляв глава МЗС Сергій Лавров. Він і вигрібав. Знаете, у меня реакции нет никакой, потому что публиковать можно что угодно. Мы видим, как множатся обвинения, утверждения, заявления. Пока мы не увидим фактов, все остальное будет трепотней. Відразу після Лаврова виступав радник президента США з питань нацбезпеки Герберт Макмастер. Хтось із членів російської делегації запитав його, чому це Сполучені Штати постійно відкидають пропозиції Росії про співпрацю у сфері кібербезпеки. Генерал Макмастер здивувався, а з ким, власне, співпрацювати? З російськими кіберзлочинцями та шпигунами? Я здивований, що якісь російські кіберексперти в принципі існують, враховуючи, наскільки активно більшість з них задіяні у підриві наших демократій на Заході. Ми все більше і більше розбираємось у відслідковуванні цього шпигунства та підривної діяльності. І з огляду на обвинувальний висновок ФБР, відтепер є дійсно беззаперечні докази доступні публічно. Про кіберзагрози у світі зараз говорять часто і голосно. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш ставить кібератаки в один ряд з артилерією та крилатими ракетами. Неясно, як Женевська конвенція і гуманітарне право можуть застосовуватись до кібервоєн. Я згадую битви Першої та Другої світових воєн, які завжди починались з потужних артилерійських обстрілів, і війну у Перській затоці, яка починалась з масових повітряних бомбардувань чи запуску крилатих ракет. Я переконаний, що наступна війна між державами буде починатись з масштабної кібератаки. Кібератаки – один із найнебезпечніших видів бойових дій 21-го століття. Це ясно. Ясно навіть, хто веде такі бойові дії. Але світ потребує не чергового визнання загрози, а конкретних методів протидії, покарання та засобів безпеки. Якщо Женевська конвенція не працює, значить, міжнародна спільнота повинна придумати щось нове і ефективне. Якщо Росія завдає кібератак, очевидно, її потрібно карати, а не чекати, коли вона завдасть чергового удару. Ну, США вже реагують на політику Кремля. Пам'ятаєте цей кремлівський список, який підготував для наступних санкцій Мінфін США? Серед інших у цей список потрапив також голова адміністрації президента Росії Антон Вайно. Йому також прорахують посаду прем'єр-міністра Росії після чергових перевиборів Володимира Путіна. І хто він такий, цей Антон Вайно? Далі у нашому огляді.
Для того, щоб зайняти посаду голови адміністрації президента Росії Володимира Путіна, необхідно відповідати кільком простим критеріям. Абсолютна лояльність та відданість Путіну, готовність виконати будь-яку вказівку та гарні організаторські здібності. Адже адміністрація президента в путінській Росії, по суті, є тіньовим урядом, який значно впливовіший за реальний кабінет міністрів. Антон Вайно всім цим критеріям відповідав на 100%, а тому й очолив адміністрацію Путіна в 2016 році. Я хочу передати вам цю роботу. Спасибо за довіру, Владимир Владимирович. Считаю основной задачей администрации обеспечения вашей деятельности как главы государства. Это касается законопроектной работы, контрольных функций за исполнением ваших указов и распоряжений. Антон Вайно – нащадок радянської партійної номенклатури. Про таких в радянські часи говорили – народився із срібною ложкою в роті. Його дід Карл Вайно очолював комуністичну партію Естонської Радянської Соціалістичної Республіки. В 1988 році він просив Москву застосувати війська проти учасників мітингів за незалежність Естонії. Та згодом виїхав до Росії. Антон опинився в Москві ще раніше. Його батько Едуард Вайно – один з керівників Росії. Російського автовазу. А Антону, як нащадку партійних діячів, заздалегідь була підготовлена кар'єра дипломата. Закінчивши Московський інститут міжнародних відносин, Вайно працював у посольстві Росії та Японії та в департаменті країн Азії Російського міністерства закордонних справ. З дипломатичної роботи Вайно пішов в 2003 році в адміністрацію президента. Він почав працювати в службі протоколу голови держави і з тих пір з Путіним не розлучався. Коли Путін з крісла президента пересів на посаду прем'єр-міністра, Вайно прослідував за ним. Після обрання Путіна президентом втретє, Вайно теж повернувся до адміністрації, ставши не просто працівником протоколу, а заступником її голови. В 2016 році у 44-річному віці Вайно очолив адміністрацію Путіна. Служба протоколу організовує всю роботу голови держави. Зустрічі, візити, поїздки. Вайно більше 10 років всюди поруч із Путіним. З людини, яка просто носить портфель і підсовує стілець, Вайно поступово перетворився на того, хто керує такими людьми. Вайно не висловлює особистих політичних амбіцій. Його характеризують як ідеального апаратника та адміністратора. У велику політику він взагалі не лізе. Та головне, що треба знати про Вайно, його називають людиною особисто Путіна. В останні роки в Росії багато говорять про те, що Путін цілеспрямовано вирощує новий прошарок молодих управлінців, на яких в майбутньому і спиратиметься Путін. Вайно – лідер цієї групи молодих технократів, які зобов'язані кар'єрою особисто президенту. У нього немає петербурзького бекграунду, як у більшості старих поплічників Путіна. Немає інших покровителів. Тому після чергових перевиборів Путіна Вайно вже пророкують посаду прем'єр-міністра. Він – ідеальний технічний прем'єр на заміну Дмитру Медведєву, який вже й так зібрав на собі максимально негативу і суспільного невдоволення, виконуючи роль громовідводу при Путіні. Кар'єрне просування Вайно та його подальші перспективи в керівництві держави яскраво ілюструє формування такого собі колективного Путіна в Росії, який вже 19-й рік керує країною. І далі важлива інформація для батьків. Якщо у вас є діти, які цього року планують іти до першого класу, то вам обов'язково потрібно подивитися наш наступний сюжет, оскільки у першокласників можуть виникнути проблеми, і вони можуть не потрапити до бажаної школи. Всі подробиці знають наша колега Роксолана Влох, їй слово. Ваша дитина не зможе піти у перший клас, принаймні туди, куди вам заманеться. Для вашої дитини просто не знайдеться місця. З такою ситуацією стикаються чимало батьків-першачків. Ти от в одній школі нам сказали, що ми пройшли, вроді як би по тестам ми проходили, але сказали, що, к сожалению, класи переповнені, ну от не можемо, у нас от чітко таке там кількість, ми вас не можемо взяти. Це все було, скажімо, в нашому мікрорайоні. На минулому тижні кум записував свою дитину в перший клас по Петропавлівській Борщагівці, при тому, що вони там прописані, сказали, місць немає.
Для того, аби ситуації більше не повторювались, Міністерство освіти вирішило кардинально змінити правила прийому в школу, запровадити так званий принцип територіальності. Відтак, школа закріплюватиметься за місцем проживання, де кожен малюк матиме своє гарантоване місце. Якщо, скажімо, не вистачає класів, треба зробити новий клас, але в будь-якому разі школа взяти дітей зобов'язана. Це правило стосуватиметься абсолютно усіх шкіл, які набиратимуть перший клас. Спеціалізованих, з поглибленим вивченням, звичайних загальноосвітніх – неважливо. У Міністерстві освіти і науки України таким чином намагаються зробити доступ до освіти справедливим і відкритим для усіх дітей. Це означає, що дитина має піти в найближчу до його дому школу. Проте у батьків право вибору остаточно не забирають. Вони можуть записати свою дитину в обрану школу, якщо у ній залишаться вільні місця. Якщо ж охочих буде дуже багато, вільні місця будуть розігрувати через так звану сліпу лотерею, аби все по справедливості і без образ. Це незвичний для України принцип, але він є надзвичайно поширеним у закордонних країнах. Таким чином там розігруються місця у престижні школи з якоюсь спеціальною програмою або у так звані чартерні школи в Америці. Без перешкод потрапити у навчальний заклад не за місцем проживання також можна буде, якщо у школі іншого району вже навчається старший брат чи сестра першокласника. Для дітей з особливими освітніми потребами розробили іншу процедуру зарахування у школу. І вони йтимуть у ту школу, яку їхні батьки оберуть, а у слід за ними у цю школу йтимуть гроші з спеціальної субвенції для отримання освіти дітьми з особливими освітніми потребами. Це гроші на матеріально-технічне оснащення і гроші на навчання вчителів. Тобто це зовсім окрема категорія. Ще одне важливе нововведення. Першокласники не здаватимуть жодних екзаменів при вступі у школу. Співбесіди і відбори скасують. Якщо ж вас поставлять перед фактом, що ваша дитина мусить здати якісь вступні тести, знайте, це незаконно. Щоправда, не усі батьки поділяють такий підхід. Я думаю, правильно, тому що на самом деле це такий от стрес для дитини, і по факту все одно не приходять, і потім починаються вчитися, і все, ну, сравнюють всіх дітей, ну, їх як би урівнювати. Все-таки, я думаю, це трошки неправильно, тому що у кожної дитини, як сказати, вони дуже різні, і ми їх виховуємо в різних, там, ну, ось, припустимо, Вітася буде йти, вона читає. Ті дітки не читають. Якщо з дитиною не будуть займатися вдома, вона не буде читати до 5 класу. Тобто це буде тормозити в розвитку моєї дитини. Тому що вчителі будуть все-таки, треба, щоб їх навчити. Згідно нового закону про освіту, не буде й шкіл з особливим статусом, так званого соціального поділу на престижні і звичайні. Усі школи будуть рівні. Навчальний заклад і далі може працювати за своєю особливою програмою, лише якщо ця програма вписується у загальні стандарти освіти. Відтепер існують школи, початкова, гімназія, це просто 5-9 клас і все. І ліцей, це 10-12 клас. Але це не значить, що ми забираємо у шкіл право щось спеціалізоване чи поглиблено вивчати. Це означає, що ми даємо таке право, право автономії педагогічної абсолютно усім школам. Інформація про прив'язку шкіл до певних адрес з'явиться наприкінці березня. Поки ж батькам рекомендують готувати усі необхідні документи, у тому числі медичні. Оригінали потрібно буде надати найближчі від вашого будинку школі, а в інші можна буде подавати копії. Друзі, що чекає нас далі впродовж ефіру? Щури, склох, рубаки. Звідки ця зараза береться у продуктах, які ми купуємо? Та до кого звертатися, якщо цей неапетитний бонус попався саме вам? Їжа з сюрпризом за кілька хвилин у гарячій темі. Ну а зараз факти, реклама, потім повернемося. Дочекайтеся. Ранок у Великому місті повернувся. Доброго усім ранку. Напевно, ви чули про те, що ось минулого тижня в зоні АТО 4 військовослужбовців застрелили їх товариші по службі. І ось тоді подія набула резонансу і повідомлялося, що конфлікт стався на ґрунті дідівщини. Щоправда, у керівництві Збройних сил України цю інформацію спростували. Так ось, що загрожує українській армії більше, ніж ворог, намагався розібратися Валерій Літонінський.
Починаючи з 2014 року, більше 10 тисяч українських військовослужбовців загинули чи були поранені не в ході бойових дій, свідчить офіційна статистика. У зоні АТО небойові втрати перевищують 3,5 тисячі осіб. Показники жахливі. Серед причин таких втрат – порушення військовими статуту, халатне ставлення до служби та відсутність мотивації. Позастатутні відносини або дідівщина – лише одна з болячок української армії. Дісталась вона українським збройним силам у спадок від радянської армії. В 60-ті роки ХХ століття в Радянському Союзі до лав збройних сил почали призивати людей з кримінальним минулим, чого раніше не було. Так в армійський побут увійшли кримінальні порядки, ритуальні приниження і знущання. В українській армії начебто звітували про те, що проблема подолана. Але з початком війни на Донбасі – поверненням до лав Збройних сил тих, хто служив ще наприкінці минулого століття, дідівщина знову проявилась. За даними ЗМІ, 4 військових 36-ї окремої бригади морської піхоти застрелили двоє їхніх молодших товаришів по службі. Це сталося саме через позастатутні відносини, постійні знущання та надмірне навантаження по службі. Але в керівництві Збройних сил України спростовують, що трагедія сталася саме через дідівщину, і закликають дочекатись результатів слідства. В деяких засобах масової інформації називалась основною причиною скоєння цього злочину позастатутні взаємовідносини. Ті факти, які зараз у нас є, цю інформацію не підтверджують. Утім, на думку фахівців, неправильно закривати очі на наявність системної проблеми з дідівщиною в українській армії. Так, наприклад, за 2015 рік військова прокуратура порушила 77 кримінальних проваджень за статтею 406 Кримінального кодексу – порушення статутних правил взаємовідносин між військовослужбовцями. В 2016 році кількість таких справ ще збільшилась. В абсолютній більшості випадків мова йде про побиття і знущання товаришів по службі. Як ми бачимо, доходить і до вбивств. При цьому далеко не за всіма фактами дідівщини порушують кримінальні справи, наголошують експерти. Один із прикладів, наприклад, трапився в одному із підрозділів, коли в зв'язку з нестатутними взаємовідносинами один військовослужбовець з ножом пішов на іншого, і той, хто мав бути постраждалим, застрелив свого товариша по службі. І того, хто застрелив його, рішенням суду відправили у психіатричну лікарню, де він вже 2 роки відбуває не лікування, а саме покарання. Для того, щоб подолати позастатутні відносини в армії, фахівці радять визнати наявність проблеми, а не намагатися її приховати. Та найголовніше – забезпечити невідворотність покарання за такі дії. Вся дідовщина, нестатутні взаємовідносини іде виключно із-за не звернення уваги на це командирами. Тому що це дуже зручно, коли є в тебе підрозділ якісь там старослужачі, які порішають там якісь питання. І цього не має бути. В українській армії вже є приклади ефективної боротьби із внутрішніми проблемами. Наприклад, із алкоголізмом. Ні, пити в армії не перестали, але підвищення штрафів за вживання алкоголю до 14 тисяч гривень діє, запевняють експерти. В будь-якому разі і боротьба із дідівщиною, із алкоголізмом в армії – це питання національної безпеки. Адже випадків, коли українські захисники стріляють один в одного, не має бути. Росія намагається добудувати газогін «Північний потік-2» для того, щоб позбутися залежності від України. Але ж проти цього газогіну виступають кілька німецьких депутатів. 7 депутатів Бундестагу та Європарламенту, які представляють різні партії, вони кажуть, що будівництво цього газогіну розколить Європу. Я повинен пояснити, про що йдеться. Зараз Росія величезну купу газу транзитує до Європи через територію України. І саме це заважає Росії масштабно дестабілізувати нашу країну. Якщо вона побудує «Північний потік-2», то вона зможе робити з нашою країною все, що їй заманеться. Тому для нас теж «Північний потік-2» він невигідний. Зрозуміло. Друзі, далі вас маю попередити про те, що наступний сюжет буде дещо моторошним, але його варто подивитися. Тому що наші колеги в рубриці «Гаряча тема» розкажуть і покажуть, що підсовують нам виробники та продавці разом із продуктами харчування. І розкажуть, що робити, якщо така їжа із сюрпризом дісталася саме вам. Кадри неприємні, але про це варто знати. Тож дивіться. Go
ковбаса зі щурами, цукерки з хробаками, хліб з цвяхами. Все це нам підсовують у магазинах та закладах харчування. Те, що у нас є на прилавках, дуже часто це просто отрута. Це фото шокувало всю країну. Киянин розрізав палку ковбаси, а всередині – щур. Звідки? Одна з причин – це кричуще недотримання санітарних норм на м'ясокомбінатах. Ну, от, наприклад, м'ясокомбінати. Так? Ми знаємо прекрасно, що це, вони завжди потребують сурового контролю, тому що гризуни люблять їх, люблять там жити. Якщо м'ясорубка буде не помита на ніч, то, звичайно, вона своїм запахом буде приваджувати всіх гризунів. Що ми маємо? Щури та миші, які гасають по цехах м'ясокомбінатів, лізуть до м'ясорубок, потім їх перемелює разом зі свининкою, і ви їсте сосиски чи ковбасу з тими ж гризунами. І навіть не здогадуєтесь про цей жах. А у київському кафе жінці подали млинці зі смертельною начинкою. Всередині був шматок скла. Якби вона вчасно не помітила його, то міг бути останній обід в її житті. Як виявилось, співробітник закладу харчування розбив посуд, і так скло опинилося в їжі. Сторонні предмети у стравах – це результат безвідповідальності співробітників кафе та ресторанів. Без жорсткого контролю, без дотримання технологічних інструкцій на виробництво не може бути гарантовано безпечність їжі, яка готується в ресторанному господарстві. А наша наступна героїня придбала цукерки дітям, вибрала найдорожчі. Та коли відкрила, то замість глянцевої шоколадної глазурі побачила плісняву, личинки і хробаків. Експерти кажуть, така живність з'являється у солодощах через порушення умов зберігання. Безпосередньо, якщо даний продукт було придбано в торговій мережі, то відповідальність несе торгова мережа. Хто зобов'язаний слідкувати за самими виробниками і торговими мережами? Єдина служба контролю в Україні – Держпродспоживслужба. Але, як показує практика, проконтролювати всі продукти просто нереально. Тож, якщо ви виявили у їжі хробака, мишу чи якісь інші сторонні предмети, де б це не сталося, у магазині чи в кафе, негайно фотографуйте цю знахідку. Беріть чек і звертайтесь до того, хто вам це продав. Вам зобов'язані повернути гроші чи замінити на продукт належної якості. Але що ж робити, якщо через злощасний продукт ви опинилися на лікарняному ліжку? В цьому випадку моя порада – звертатися безпосередньо до суду вже з позовом про відшкодування як матеріальних збитків, так і моральних, які були завдані споживачу неякісним товаром. Для підтвердження того, що у проблемах зі здоров'ям винен конкретний продукт з аномальним вмістом, прихопіть з собою виписку із амбулаторної картки, де вказано конкретний діагноз. Аби до такого не дійшло, дуже ретельно перевіряйте продукти, які купуєте. І, друзі, далі про Олімпійські ігри. Ось слава участі в зимовій Олімпіаді не дає спокою ані професійним спортсменам багатьох країн, але і любителям зимових видів спорту. Ось дуже курйозний випадок стався на змаганнях у Пхьончхані. На гірці з виконання акробатичних трюків на лижах учасниця з Угорщини не те, що не виконувала складних елементів, вона ледве доїхала донизу. Виявилося, що це американська лижниця Елізабет Суейні. Вона ніяк не могла опинитися у збірній від своєї країни, і тому вона вирішила подати заявку від Угорщини в іншій дисципліні. За правилами Олімпіади, претендент на акредитацію повинен брати участь в світових чемпіонатах та посісти місце не нижче 30-го. І ось за інформацією NBC Olympic, Суейні спеціально вибирала такі змагання, в яких було не більше, ніж 30 учасників, і формально правомірно вона отримала ліцензію. Але хисту у лижному спорті така кмітливість Суейні не додала. Але ж хотіла, все. Друзі, якщо ви продовжуєте вважати, що ковбаса – це набагато смачніше, ніж м'ясо, і набагато корисніше, ніж м'ясо, то у нас для вас погані новини. Всі подробиці далі у сюжеті.
Ковбаса? Фу! По-перше, це суцільна соя. По-друге, там нітрит натрію, який призводить до раку шлунку. Якщо їсти, то тільки сосиски, але варені, адже сирі – отрута. Що з цього правда, а що страшилки від вегетаріанців? Давайте з'ясуємо. Як можна їсти ковбасу? Там же генно-модифікована соя. В кращому випадку вона вам подарує ожиріння та діабет. В гіршому? Ой, навіть уявити страшно. Соя, що міститься в ковбасі, шкідлива для здоров'я. Соя – це не настільки вже шкідливий продукт для нашого організму, щоб відмовлятись від ковбаси, тому що там міститься соя. І ми не вживаємо ковбасу кожен день. Скоріше всього, та ковбаса буде шкідлива не за рахунок сої, а за рахунок тих добавок, які є, ті стабілізатори, барвники, той же ж нітрат натрію або глутамат натрію, які більш шкідливіші, ніж соя. Максимум соя зіпсує смак ковбаси, якщо виробник поклав її туди забагато. Міф спростовано. Соя, що міститься в ковбасі, не шкідлива для здоров'я. Варена ковбаса – безжальна вбивця. Нітрит натрію та глутамат натрію – потужні канцерогени, які містяться у кожному шматку. І чим яскравіший колір, тим більша вірогідність заробити рак шлунку. Невже це так? Варена ковбаса може спровокувати рак шлунку. Доведено, що в принципі може. Кожен цей препарат, кожен цей продукт має шкідливу дію для організму. Мало того, що воно може викликати якусь нудоту, якесь відчуття непереварення, відчуття отруєння, можуть бути поноси, можуть бути коліки в животі. Досліди показують, що це є досить такий великий канцероген. Отака сумна історія. Будьте обережні з улюбленим продуктом, він може зіграти з вами злий жарт. Міф підтверджено. Варена ковбаса може спровокувати рак шлунку. Сардельки та сосиски обов'язково треба зварити. Температура повинна хоч трохи знешкодити ту хімію, якою напхали ваш обід. А це нітрати, фосфати, кошеніль та карагінан. Смачно звучить? Сирі сосиски шкідливі для здоров'я. Сосиски і сардельки, вони дуже вже яскраво рожевого кольору. І за рахунок того, що там досить такий великий вміст нітрата натрію або глутамата натрію, під час варки його концентрація, його доза зменшується більше, ніж наполовину. Краще відварювати сардельки і сосиски, щоб зменшувати ризик утримання всіх цих шкідливих речовин, які є в вареній ковбасі. Не пошкодуйте окропу та доведіть справу до кінця. Інакше до кінця доведуть вас вони. Міф підтверджено. Сирі сосиски шкідливі для здоров'я. Тож, тепер ви знаєте правду, а правда така. Хімія, що міститься в ковбасі, справді може спровокувати рак. Сосиски треба варити, так вони менш шкідливі. Ну а сої в ковбасі боятися не варто. Певно, там це найкорисніший продукт. Бережіть своє здоров'я і гарного дня! Якщо ви захочете передивитися цей або інший сюжет ще раз, то ласкаво просимо на наш сайт rano.ictv.ua. Там зібрані всі сюжети, авторські матеріали і повтори наших ефірів. А продовження буде реклама і факти, а потім повернемося. Друзі, привіт! Це знову ранок у Великому місті. Хочемо розказати вам ось про що. США та Радянський Союз, вони вели таку запеклу боротьбу за підкорення космосу і тривалий час СРСР впевнено тримав лаври першості, але в підсумку програв. Чому американці першими дістались місяця, вам розповідатимуть наші колеги. Місяць. Тисячоліттям люди стежили за ним, мріяли ступити на його поверхню, фантазували про міфічних жителів. І ось настала епоха, коли мрії почали здійснюватись. Намагаючись випередити один одного, космічні наддержави США та СРСР стрімголов кинулись підкорювати місяць. Липень 1945-го. Лідери США, Великобританії та Радянського Союзу зібралися на конференції у Потсдамі, аби узгодити новий світовий порядок після закінчення Другої світової війни. Своєю заявою на зустрічі Сталін приголомшив присутніх. За прикладом Німеччини, вождь СРСР запропонував поділити на сфери впливу і місяць. Спочатку усі вирішили, що Сталін трохи не в собі. Але коли розорена війною країна почала витрачати мільярди на підготовку до захоплення місяця, американці вирішили не відставати. Так почалася запекла космічна дуель двох наддержав.
За планом Сталіна, місяць мав стати військовою базою СРСР. Це був ідеальний майданчик для запуску на землю ядерних ракет. Такий вигідний військовий плацдарм дозволив би Радянському Союзу диктувати усім свої умови. Після того, як у 1957-му СРСР вивів на орбіту штучний супутник, а у 61-му Юрій Гагарін ще й став першою людиною, яка підкорила космос, Вашингтон охопила паніка. Усі розуміли, СРСР не блефує. На черзі у совєтів прибрати до своїх рук місяць. Не зволікаючи, американський президент Джон Кеннеді проголосив, що висадка людини на місяць – це національне завдання номер один. Для програми не пожаліли вражаючі на той час 20 мільярдів доларів, адже на кону не тільки престиж, але й безпека країни. Наприкінці 60-х космічна гонка за місяць вийшла на фінішну пряму. Радянський Союз, який завжди був на крок попереду американців, врешті цю битву програв. У 1969 році американець Ніл Армстронг першим ступив на поверхню місяця. Аби зберегти обличчя, радянська пропаганда поширювала безглузді чутки. Мовляв, ніякого польоту Армстронга не було, і американці ввели увесь світ в оману підробними глянцевими світлинами. Це начебто спланована спецоперація Вашингтона, аби пошити Москву у дурні і змусити витрачати скажені гроші на космічні програми. Втім, СРСР свого принципового суперника наздогнав лише у 1972-му, але ейфорії від підкорення місяця не було. Основною причиною поразки називали конфлікт двох легендарних радянських конструкторів – Сергія Корольова та Валентина Глушка. Інженери ніяк не могли домовитись, який двигун та паливо краще підійдуть для космічного корабля «Союз». Кожен з інженерів представляв власне конструкторське бюро і був зацікавлений, щоб саме його розробки використали для експедиції на місяць. В підсумку, у запеклих суперечках був втрачений дорогоцінний час. Попри різні успіхи у підкоренні місяця, США та СРСР були одержимі масштабними планами – добувати корисні копалини, створювати колонії, відправляти з місяця ракети для освоєння далекого космосу. Але раптово Америка та Радянський Союз згорнули усі свої проекти та припинили подальші польоти. Рішення пояснювали начебто божевільною вартістю програм. Кошти на освоєння місяця і справді були вражаючими – десятки мільярдів доларів та рублів відповідно. Нині нові ентузіасти підкорення інших планет будують плани з колонізації Місяця і навіть Марсу. Проте правонаступниця СРСР – Росія – безнадійно відстала в космічних перегонах. Космічними перегонами, а ось керувати погодою ми ще не навчились, тож треба знати, що саме нас, про що нас попереджає що український гідрометцентр. Від сьогодні позначка термометра опуститься до 5-7 градусів морозу в день та 12-17 градусів морозу вночі в більшості областей, а найсильніші морози нам пророкуються 25, 26 та 27 лютого. На півночі і заході країни очікується до 19 градусів морозу вночі та 10 градусів морозу в день. Тож треба готуватися. Це такі рецидиви зими. Ну, враховуючи, що до весни тиждень, а 1 березня буде повноцінна, тепла, прекрасна весна, я сподіваюся. Друзі, далі наша постійна рубрика «55 за 5». Її герой Євген Галіч, лідер гурту «Аторваль» та учасник минулорічного Євробачення від України, розповів абсолютно все про кар'єру, шоу-бізнес і навіть про особисті таємниці. Дивимося. Євген Галич – український рок-музикант, лідер гурту «Оторвальд». В 2017 році гурт представляв Україну на Євробаченні і зайняв 24 місце. Одружений, пара виховує двох дітей – Єву і Данила. Євген каже, що все, чим займається у житті, робить якнайкраще. За кермом називає себе прекрасним водієм, а вдома – зразковим сім'янином. Що Євген Галич думає про цьогорічний відбір на Євробачення та чому йому постійно не вистачає грошей? Яка ваша улюблена страва? Манти. Ми писали з Ахтемом Сейтаблаєвим, і в нього теж улюблена страва. Це ж мій брат. Старший. Якби довелось емігрувати, яку країну ви б обрали? Україну. Ви будете голосувати за Вакарчука президента? Так. А за Зеленського?
Да. Вам сподобався виступ Сергія Бабкіна у першому півфіналі нацвідбору на Євробачення? Так, сам виступ мені дуже сподобався, але впевнений в тому, що Сергію не було потрібно брати в цьому участь, бо він Сергій Бабкін. Судді на нацвідборі справедливі? Абсолютно справедливі. Саме тому ми і вийшли минулого разу. Минулого року Україну представляв ваш гурт. Ага. Як вважаєте, вам все вдалося? Абсолютно. На що вам шкода грошей? Мені ні на що не шкода грошей. Я взагалі такий транжира, напевно, не знаю. Що б ви хотіли собі купити, але не купили, тому що дорого? Ми почали ремонт в будинку, який добудували. Я дуже хотів собі новий мотоцикл і не купив, бо всі гроші почав витрачати на ремонт. Який період зараз переживає гурт «Оторвальд»? Розквіт, не знаю. Новий альбом, європейський тур. Ваші прихильники з нетерпінням чекають презентацію відео до пісні «Ліхтарі». Так. Скільки вам обійшовся кліп? Більше 10 тисяч доларів. У вас зараз починається великий тур країнами Європи. Ви хвилюєтеся? Ні, я навпаки, я так чекаю цього туру, як, не знаю, як нового року, дня народження. Дуже хочеться поїхати, потусуватися, подивитися країни, пограти. Чого ви чекаєте від цього туру? Наших людей по всьому світу. У вас двоє дітей, Єва і Даня. Ви висипаєтеся? Я, так, дружина, ні. Хочете ще дітей? Так, да, дуже сильно. Як би ви їх назвали? Поки що про це не думали, але б хотів, щоб у мене був ще син Іван і, може, донька Софія. Хто у вашій сім'ї головний? Єва. В інтерв'ю ви неодноразово говорили, що у вас дуже впертий характер. Ага. Дружина не ображається? В неї немає вибору. Ви сова чи жайворонок? Я жайворонок. Ну, от зараз в мене будильник стоїть на 7:45. Яка страва вашій дружині вдається найкраще? Гарбузовий пиріг. Яку свою рису характеру ви боїтеся найбільше? Лінь. Українська культура зараз деградує чи розвивається? Розвивається, абсолютно точно. На якій машині ви їздите? Kia Sportage 2017 року. Ви ревнуєте свою дружину? Інколи так. А вона вас? Ніколи. Я не даю приводів. Ви хороший тато? Дуже. Що ви востаннє дарували дітям? Сьогодні Єва отримала кіндер, а якщо такого серйозного, що музичні інструменти. Хотіли б, щоб вона займалася музикою? Хотів би, щоб вона займалася тим, чим вона хоче. А чим вона хоче? Найкрутіше в неї виходить танцювати. Кого ви вважаєте своїм конкурентом? Себе самого. На кого в шоу-бізнесі ви рівняєтесь? В українському? В українському. Ні на кого. В міжнародному? Напевно, що Дейв Грол. Чи стикалися ви з Блатом в українському шоу-бізнесі? О, так. Яка найбільш небезпечна річ, яку ви робили у своєму житті? Бачите за моєю спиною цей спуск. Я коли було літо, а не літо, 29 квітня, може там 5-6 років тому, я з'їжджав з нього на лонгборді. Якби не музика, чим би ви займалися? Я був би гарним менеджером когось. Ви відкладаєте гроші на чорний день? Ніколи цього не робив. І мене це парить дуже сильно, і всю мою родину, і дружину, і всіх, але ніколи цього не робив. Що ви ненавидите в українцях? Заздрість. Опишіть себе трьома словами. Чувак, коли ти подорослішаєш? В інтерв'ю ви говорили, що легко закохуєтесь в жінок. Так. Але це відбувається на фізичному, а не на емоційному рівні. Так. Ви зраджуєте дружині? Фізично? Фізично. Ні. В яку жінку ви б ніколи не закохалися? Ну, в дурну не можна сказати. Російською це звучить глупіньке. Що, на вашу думку, жлобство? Жлобство – це показувати своєму сусіду, що в тебе більше будинок, ніж в нього, хоча тобі він насправді не потрібен. Продовжіть фрази. Я готовий померти за своїх дітей. Мій настрій може легко зіпсувати. Тупість. Мене дратує коли? Мене дратує, коли їздять по смузі громадського транспорту. У вас є кличка? Мене всі називають Галич. Перехід телебачення на українську мову добре чи погано для країни? Це добре, але головне, щоб це було не насильно. Горілка чи віскі? По-різному. Якщо є сало, є солоні огірочки, є вареники, мого тестя або холодець, то звичайно горілка. А якщо десь на гастролях, то ром, а не віскі. Яка ваша риса дратує вашу дружину? Я дуже неохайний. Ваше улюблене місце для відпочинку? Природа і шашлики. Ви за обмеження швидкості для автомобілів в місті до 50 км на годину? Я проти. У вас є погані звички? Так, як і в будь-якої людини. Які? Я завжди їжджу на лампочці, тобто я заправляюсь в останній момент. Це дуже погана звичка. Ви отримали біометричний паспорт? Так. Без чого ви не можете жити? Без своєї родини. Що ви найбільше цінуєте в людях? Чесність. Яку найбільшу суму ви давали у борг? 6 тисяч доларів. Я до речі, Саня, хотів би, так сказати, зустрітися. За пару років хоча б. Номер телефону, прізвищ, реквізити карти. Це точно. Вам подобається наша програма? Так, вже так. Дякую вам дуже. Дякую.
гарно. А ось те, що не гарно, так це те, що Путін не збирається йти на поступки щодо України. Так вважає російський політолог Лілія Шевцова. В інтерв'ю «Апострофу» вона розповіла, що поточна ситуація навколо нашої країни не примушує Путіну йти на поступки ні на Донбасі, ні в Криму. Також вона зазначила, що провідні європейські компанії, такі як Total, Siemens і Daimler, вони тиснуть на уряди своїх країн для того, щоб вони відновили економічні зв'язки з Москвою та скасували санкції. Тож вона каже, що не треба готуватися до легкої перемоги, а треба до складного виборювання миру на Сході та в Криму треба готуватися. До речі, продовжуючи тему Путіна, от про його дітей відомо дуже мало, він дуже старанно приховує своє особисте життя. Втім, нашим журналістам вдалося дізнатися, як насправді живе молодша донька Путіна і які бізнес-інтереси стояли за її весіллям. Усі подробиці у Богдана Амосова. Про свою сім'ю Путін майже ніколи не згадує. Він зрідка з'являвся на публіці зі своєю дружиною Людмилою, поки вони ще не розлучилися. Про доньок російського президента також мало що відомо. Утім, журналісти дізналися, з іменем молодшої Путіної Катрусі пов'язано безліч таємниць і корупційні схеми. Про Катерину Путіну офіційно відомо лише, що народилася вона 1986 року у Дрездені, де її батько служив агентом КДБ. Потім жила у Петербурзі, навчалася там у німецькій гімназії, а у 96-му перебралася з батьками у Москву. Далі біографія молодшої доньки Путіна туманна. Одні журналісти пишуть, нібито вона скінчила Санкт-Петербурзький, інші – Московський державний університет. Ходили чутки, що за спеціальністю Катя сходознавець. І тому буцімто поїхала до Південної Кореї, де вийшла заміж за місцевого дипломата. Несподівано Катерина Путіна з'явилася на публіці 2013 року на змаганнях із акробатичного рок-н-ролу. Виявляється, у молодшої доньки президента таке хобі. Утім, прізвище на конкурсі у неї було не Путіна, а Тихонова. Журналісти звернули увагу, в офіційній біографії дівчини стоїть дата народження доньки російського президента – 31 серпня 86-го. По батькові вона – Володимирівна, а Тихонова – прізвище тещі Путіна. Та й схожість із матір'ю Людмилою Путіною очевидна. Виявляється, поки російські ЗМІ розповсюджували фейки про нібито весілля Тихонової з південно-корейським дипломатом, насправді вона вийшла заміж за сина давнього друга Путіна – Кирила Шамалова. Його батько Микола Шамалов товаришує із російським президентом ще з петербурзьких часів та є співзасновником кооперативу «Озеро». Про це весілля стало відомо виданню «Reuters» у 2015 році. Весілля святкували в лютому 2013 року в Ігорі – невеликому гірськолижному курорті, що поєднує красу та гармонію, повідомили Reuters 5 людей, які були присутні на церемонії. Розташований серед сосен з мальовничим озерцем біля підніжжя пагорба, курорт належить родині Юрія Ковальчука, давнього друга Путіна, і кіпрському офшору, склад акціонерів якого не розголошується. До весілля з Катериною Тихоновою Кирил Шамалов працював юристом. Посаду у «Газпромі» він отримав усього лише в 20 років. Відтоді вдало робив кар'єру завдяки зв'язкам впливового батька. Після весілля справи Кирила пішли ще краще. За якийсь рік після одруження на президентській дунці він став акціонером нафтової компанії «Сибур», що коштувала на той час 3 мільярди доларів. Журналісти пишуть, у самого Кирила грошей на компанію не було, а до угоди причетний його брат Юрій, який тоді працював заступником голови «Газпромбанку». Збільшити ж долю акцій Кирилові допоміг Геннадій Тимченко, також давній друг та бізнес-партнер Путіна. Відгулявши пишне весілля подалі від чужих очей, пара продовжила не менш шикарне життя. Як виявив Олексій Навальний, подружжю дісталася розкішна віла у французькому містечку Біаріс. Раніше нею володів той самий Геннадій Тимченко. Лише за офіційними даними, молодята Катя та Кирил володіли 2 мільярдами доларів. До слова, сама Катруся Тихонова із звичайною науковиці Московського державного університету одразу стала директоркою Фонду національного інтелектуального розвитку Росії, якому ряд жертвують гроші люди, наближені до її татка Путіна. Президент «Транснефті» Микола Токарєв, гендиректор «Ростеха» Сергій Чемезов, голова «Роснефті» Ігор Сечин та багато інших.
Утім, кохання Катерини Тихонової та Кирила Шамалова виявилося короткоплинним. Днями інформаційне агентство Bloomberg із посиланням на кілька власних джерел повідомило. Шамалов розлучився з донькою Путіна заради запальної брюнетки та колишньої дружини одного із московських топ-чиновників. Шамалову ж довелося продати власні нафтові активи, так нічого й на них не заробивши. Адже свого часу клан путінських друзів фактично віддав йому частину компанії «Сибур» по блату. А от Катерина Путіна, Тихонова, Шамалова знову на виданні. Зараз буде коротенька реклама, після якої ми повернемося. Дочекайтеся. У великому місті триває, і знаєте, що вам зараз розкажемо і покажемо, що одна павучиха може відкласти до 20 тисяч яєць за раз. Уявіть собі, 20 тисяч маленьких павучків. І ось якщо у вас не розвинулася арахнофобія, то наша Анна Поліщук розкаже вам більше цікавих фактів. Дивіться. У світі так багато цікавого, і ми зобов'язані вам про все розповісти. Багато людей бояться павуків, але ці істоти не такі вже й страшні, а навіть досить цікаві. Вид павуків. Скакун, рись, вовк. Факт. Не плетуть павутину для полювання. Дивовижно, але не всі павуки плетуть павутину для полювання. Павуку-скакуну, рисі та вовку – це ні до чого. Адже кожен з них має унікальний спосіб полювання. Скакун живе на деревах та може скакати на далекі відстані за здобичу. Притому, випускаючи одну нитку при стрибку, ніби тарзан. Павук-рись зазвичай сидить у засідці на рослинах. А павук-вовк полює вночі на жуків, а потім затаскує до себе в нору. В них просто немає бажання плести пастку та чекати, коли ж у неї хтось втрапить. Вид павуків. Всі самки павука середніх і великих розмірів. Факт. Зараз можуть відкласти до 20 тисяч яєць. Одне яйце – один павучок. Павучиха їх відкладає одразу кілька тисяч. Тобто у кожної середньої за розмірами павучихи є своя невеличка армія дітей. Зазвичай самка павука зараз відкладає приблизно від кількох сотень до кількох тисяч яєць. Рідше – біля 20 тисяч. Всі яйця павучихи огортають в кокон з павутини, тобто роблять одне велике яйце. Це просто в голові не вкладається, така кількість маленьких павучків. Моторошно. Вид павуків. Всі. Факт. Чують та відчувають запах завдяки волосинкам. У павуків немає вух, але це не означає, що вони нічого не чують. Просто слухають павуки ногами. Так, вам не причулося. Ноги, а саме маленькі волосинки, якими вкриті ноги павука, служать йому органом слуху. Завдяки волосинкам павук може зрозуміти, звідки йде звук та що це за звук. Окрім того, за допомогою волосинок павуки відчувають запах. Саме так вони визначають, чи не отруйна їжа. У роті смакових рецепторів у павуків немає. Вид павуків. Павуки-колопряди. Факт. Роблять своє опудало. Ці павуки дуже мудрі та хитрі, адже вони завчасно продумають, як врятуватися, якщо раптом на них хтось захоче напасти. Із всілякого сміттячка, яке заплутується в їх павутинні, колопряди роблять своє опудало, і воно виглядає досить реалістичним. Навіть тінь від нього правильно падає. Таким чином, колопряд відволікає увагу хижаків від себе і має шанс врятуватися. У світі ще так багато цікавого та дивовижного. Дивіться нашу програму, і ми розкажемо вам все. Треба тепер про щось більш приємне, ніж павуки, поговорити. Наприклад, розкажу вам про те, що Вікторія Бекхем створила колекцію шоколадних цукерок класу люкс. І у команду до себе вона покликала бельгійського шоколад'є П'єра Марколіні. І хоча сама Вікторія Бекхем солодким не захоплюється, але вона просто вирішила щось нове для себе спробувати. А, до речі, знаєте, скільки коштують шоколадки? Саме звичайні від цього П'єра Марколіні. Від 100 євро. Ось така шоколадка, як моя долонька. Навіщо?
витрачати більше. Тому що ім'я дружини відомого футболіста у колишньому. Це дуже відомий шоколадці, і в нього дійсно дуже смачний шоколад. Ну, от він стільки коштує. Це єдиний недолік. Друзі, якщо ви не знаєте, як витратити 100 євро, ви можете заплатити, наприклад, у Бельгії штраф. Адже українські міста вони потопають в машинах, які припарковані з порушенням правил. Ми майже не знаємо, що цим робити, хоча усі велосипеди давним-давно вигадані. І наш колега Олексій Кобзар, він вирішив дізнатись, як, наприклад, з проблемою парковок, як цю проблему вирішили у Європі. Далі у своїй авторській рубриці він все розповість. Євробляхи – саме так ми звикли називати вживані європейські автівки, так би мовити, автомобільний секонд-хенд. Дійсно, придбати машину в країнах ЄС можна за одну середню європейську місячну зарплатню. Це приблизно 2,5-3 тисячі євро. Дешево та доступно, вважаєте ви. Купити так, проте не обслуговувати. Наприклад, машина у Бельгії – це дійсно не розкіш, а засіб для пересування. Тут цю істину добре знають та розуміють, адже навіть за автівку, яка покривається пилом у гаражі, треба платити податок, і досить немалий. 270 євро за рік. І це тільки з однієї машини. Якщо у родині дві автівки, будь добрий, заплати вже вдвічі більше. У Європі дуже піклуються про стан навколишнього середовища, а такі податки дозволяють регулювати кількість машин у містах. Ну не кожен захоче платити гроші просто за користування автівкою. І так щороку. Перенаселеність нашої столиці автомобілями шкодить не тільки екології. Ще один головний біль – це місця для паркування автівок. Їх просто не вистачає. В сети города Киева более 600 тысяч активных автомобилей. Если вы зайдете на сайт оператора парковки муниципального, то вы увидите, что они говорят о 24 тысячах паркомест, при том, что у нас 600 тысяч автомобилей. То есть, ну вот, дисбаланс, он явно налицо. Тобто легально та без порушень запаркувати зможе тільки один водій з 25. Всі ж інші мимоволі стають порушниками, кидаючи автівки, де прийдеться. У дворах будинків, на тротуарах та навіть на смугах для громадського транспорту. Чим ще більше ускладнюють рух всього міста. Припаркованими отак на узбіччі автівками українця вже навіть і не здивуєш. Проте за тиждень, який я зі знімальною групою «Ранку у Великому місті» провів у Бельгії, побачити авто отак от кинутих на дорозі нам не вдалося. І дивного в цьому нічого немає. Просто високі штрафи за порушення правил паркування змушують замислитись. З водіями тут, як у нас, не панькаються. Порушив – плати. Я припаркувалась неправильно, на углу встала, вот, перекресток, то есть я встала вот на углу. Пришел штраф на 110 евро. Я так расстроилась, конечно. Щоб не порушувати правила, треба уважно читати знаки. Адже як у Європі буває? Сьогодні тут паркування дозволено, а завтра вже ні. І якщо ваша автівка заважає, її просто заберуть на штрафмайданчик. Прихожу, машини нету. Машину везли, і мені треба було оплачувати штраф за те, що я нарушила, оплачувати роботу евакуатора, оплачувати місце, де вона стояла, і оплачувати всі розходи поліції на те, що вони... Занимались, это вышло около 300-400 евро. С тех пор я очень внимательна к знакам, ко всем. Значно дешевше припаркуватись згідно усіх правил. Тим паче тут будують паркінги, в тому числі і підземні. Проте не варто забувати заплатити за стоянку автомобіля. Парковочных мест хватает, проблем нет. Очень удобно, платишь с мобильного телефона, отправляешь номер своей машины на номер терминала, который за это написан, и все, без проблем. Приходит смс-ка, и потом, что когда уезжаешь, отправляешь стоп, и приходят какие-то там евроценты, это не стоит дорого. Но заплатить ты должен, потому что намного дешевле заплатить, чем не заплатить. Так, наприклад, паркування автівкою в Брюсселі коштує від 1,5 євро за годину і до 18 євро за весь день. В залежності від місця знаходження парковки. Чек про сплату треба прикріпити під лобовим склом так, щоб його було видно. У разі порушення доведеться заплатити штраф 100 євро при сплаті на місці. Зараз це приблизно 3,5 тисячі гривень. Або від 110 до 1375 євро у суді. А це вже до 48 тисяч гривень.
В Україні ж за порушення правил паркування водій заплатить від 255 до 510 гривень. Якось малувато у порівнянні з європейськими штрафами, вам так не здається? Можливо, підвищення штрафів та введення податку на автомобіль стане єдиним способом покращити ситуацію на українських дорогах. Я насправді не знаю, як паркується британська модель Кейт Мосс, але те, що вона курить в машині, ось за це вона штраф заплатила. Ну і ви знаєте, насправді, ну палець собі і палець, але вона це робила в присутності своєї неповнолітньої доньки, а за новим законом Великобританії категорично забороняється палити в присутності неповнолітніх дітей. На власне, за це вона і заплатила штраф. Ну і правильно, я вважаю. Дитина має це нюхати, цим дихати, цим смородом, жах. Іноді з жахом уявляєш, як колись у літаках дозволяли палити, і як це було. Друзі, ще одна важлива новина. Укрзалізниця припинила продаж квитків на дати після 25 березня. Але це тимчасово. Це сталося через коригування графіку руху поїздів у зв'язку з переходом на літній час. Як повідомляє прес-служба Укрзалізниця, продаж квитків на деякі поїзди буде відкритий до кінця поточного тижня, інше наступного тижня. Тобто, якщо ви не можете купити якийсь квиток на якийсь потяг на там 26 або 27 березня, не треба панікувати, усе це вирішиться вже на наступному тижні. Ну, а ми повернемося до вас одразу після короткої реклами. Маємо ще дещо цікавеньке. Друзі, привіт, це «Ранок у Великому місті». Ніколи не здогадайтесь, що може поєднувати Ніколь Кідман, Пенелопу Круз та навіть Шер. Том Круз їх об'єднує. Кожна свого часу була коханою відомого актора. А чому з жодною так і не вдалося ці сталі стосунки побудувати, далі на нашому сюжеті. Ще той ловелас. Тож не дивно, що на його совісті немало розбитих жіночих сердець і сподівань. І білявки, і брюнетки, і молодші, і старші, яких тільки не було в житті актора. Однак жодного вічного щастя так і не знайшов. Чому? Дивіться і дивуйтеся. Ніколь Кідман. За парочкою Кідман Круз, напевно, і досі сльози лють прихильники. Бо більш гармонійного і гарного союзу Голівуд не пам'ятає. Тім, ніщо не вічне, і їхнього шлюбу теж лише на 10 років вистачило. Романтику, проблеми і побут з'їли. Спочатку Ніколь не змогла народити Тому. Потім її почала дратувати шалена популярність коханого, на тлі якої вона була лише дружиною того самого Круза. А ще Кідман якось обмовилася, що в колишнього жахливий характер і нездорові сексуальні вподобання, які їй за багато років шлюбу набридло вдовольняти. Шер. Коли Том Круз був ще молодим і не зіпсованим, його захотіла зіпсувати Шер. Співачці було тоді 40, а ще невідомому актору – 24. Однак ні різниця в віці, ні різниця в популярності не завадили їм інтрижку закрутити. Декілька місяців солоденький Том набирався досвіду від стосунків з дорослою артисткою, а потім їхні шляхи розійшлися. Обидва були дуже зайняті роботою, тому роман не затягнувся. Втім, навіть такі короткі стосунки в пам'яті Шер залишилися назавжди, бо Круза вона вважає одним з найкращих коханців – Кеті Холмс. Як в касті почувалася ця дівчина поряд з Крузом. Освідчення на Ейфелевій вежі, розкішне весілля і навіть зірку з неба, якщо попросить. Так, актор тішив свою чергову пасію. А вона натомість забула про акторські амбіції і народила Тому першу і поки останню рідну дитину. На романтичних жестах чоловіка і на відданості дружини шлюб протримався 6 років. А чому розпався, невідомо й досі. Однак поговорюють, що Кеті не змогла миритися з причетністю Круза до саєнтологічної секти, в яку він хотів не лише Холмс, а й доньку втягнути. Мімі Роджерс. Ця жінка зіграла далеко не останню роль в житті відомого актора. І не лише тому, що була його дружиною.
Саме Мімі відкрила Тому саєнтологічну релігію, яка так погано впливає на стосунки зірки з іншими подружками. І хоч Роджерс мала сильний вплив на Круза, однак зберегти з ним шлюб не змогла. Не в силах була тягатися з на 12 років молодшою Ніколь Кідман. Пенелопа Круз. Цієї акторки навіть прізвище майже однакове з Томом. А ще зірки неабияк пасували один одному, принаймні зовнішньо. Втім, через 3 роки стосунків світ перестав спостерігати за красою цієї пари. Чому? Знову повернутість Тома на саєнтології дала про себе знати, як поговорюють. Чоловік хотів привернути Пенелопу до своєї релігії, але віддана католичка була незламною. Тож різні погляди на віру розлучили акторів. Ох, цей Том Круз! Що з першими красунями Голлівуду робить? Здається, будь-яку до вівтаря доведе, якщо захоче. Цікаво, хто буде наступною? Я вам розкажу про наступного. Дональд Трамп вирішив розкритикувати телеведучу Опру Вінфрі. А також він закликав її позмагатися у наступних президентських виборах. А сталося що? Він якось мав вільний час і написав на своїй сторінці у Твіттер. Мовляв, щойно подивився, як невпевнена в собі Опра бере інтерв'ю у гостей. Питання необ'єктивні, спотворені, факти неправдиві. Дуже сподіваюся, що Опра візьме участь у виборах, щоб бути переможеною, як і всі інші. У мене лише одне питання виникає. Що? Ні, і що він хотів з цим довести? Це гарний приклад, як можна посваритися з відомою людиною, буквально з нічого влаштувати сварку. Якби він був жінкою і з нічого зробив скандал, взагалі немає запитань. Але ж він чоловік. За Дональдом Трампом ми слідкуємо завдяки його твіттеру, а за іншими зірками, в тому числі з Голлівуду, завдяки їх інстаграмам. Тож огляд інстаграмів вже зараз до вашої уваги. У зірковому інстаграмі ніколи не буває сумно. Розкішний відпочинок, любовні інтриги, пікантні знімки. Я відшукала найгарячіше і готова показати вам. Поїхали! Сільвестер Сталоне. Днями в соціальних мережах з'явилась жахлива новина про начебто передчасну смерть відомого Рембо. Тож Сталоне просто не міг не відреагувати на такі жахливі витівки і прокоментував цей знімок, який сколихнув увесь світ. В своєму інстаграм ось так. Будь ласка, ігноруйте цю дурість, живий, щасливий і здоровий. Ще й врізати можу. Ох, врізати мало, пане Сільвестре, за таке тим, хто все це придумав, бо я ж сама злякалась, якщо чесно. Мадонна. Ще одна любителька шокувати своїх прихильників. Нещодавно американська поп-королева знову виклала на своїй сторінці оголений знімок. Цього разу вже скромніший трохи, правда, але все ж, комусь вже 59, а не 20. Раніше, звичайно, ця жіночка була неперевершеною в такому вигляді. Але якщо вже твої діти є у інстаграмі, то, може, все ж таки, Мадоночко, варто трохи скромнішою бути? Брітні Спірс. На крилах любові днями відома американська співачка взлетіла у поперечному шпагаті і похвалилась цим у своєму інстаграм. А потім ще й пірует вирішила показати, якщо це можна назвати піруетом. Хто не любить крутитися увесь день, підписала своє відео зірка. Та ми тут знаєш, як крутимося, Брітні, правда, на роботі. А тобі вже коханий Сем Асгарі просто так голову закрутив, що ти вже, бачу, геть з розуму сходиш. В'ячеслав Узілков. А наш український боксер-професіонал добре знає, як схуднути, особливо після свят. Тож залюбки похвалився зі своїми підписниками ось таким цікавим знімком. Після закінчення масляної спортзал чекає вас на млинчики. Наявності 5, 10 та 15 кілограмів. Ось він, професійний підхід тренера, а це ж основне для результату. Тому і в мене немає тренера, а от млинці у холодильнику ще є. Лаїс Рібейро. Напередодні відома бразильська топ-модель, одна із ангелочки Вікторія Сікрет, вирішила похвалитись на своїй сторінці черговою фотосесією у купальнику. Але що це, друзі? Що за жирок на стегнах і животик? О, то й так і я могла б моделлю підробляти і носити білизну за 2 мільйони доларів. Але хто ж тоді буде відслідковувати зірок в інстаграмі? На цьому все, а завтра буде більше. Ставте лайки. Добре, Тетяна Бродська, от ваші увазі.
Так. Друзі, далі хороший гороскоп, аби ви знали, що на вас чекає цей день. Дивіться. Доброго ранку, це хороший гороскоп. Поїхали! Овен, сьогодні у вас буде дуже романтичний день, навіть якщо ви будете самі. Телець, не розслабляйтеся, на вас чекають несподіванки. Близнюки, не залежуйтеся сьогодні. Раджу відразу ж вставати з ліжка, інакше буде не дуже приємно. Рак, сьогодні взагалі не зліться на дітей. Наєлся снігу? Да. Зачем ти їв сніг? Тому що подумав, що це їда. Я проголодався і поїв сніг. Я же тебе говорила, что снег кушать нельзя. Ну, прости. Прости, мама. Потому что так не буду. Лев, не звертайте ни на кого уваги. Беріть приклад с кота. Діва, сьогодні у вас на роботі буде дуже весело, але не дуже довго. Якщо сьогодні у вас вдома не знайшлося яблука, то замініть його цибулею. Ніхто навіть і не помітить. Скорпіон, будьте уважнішими і обережнішими. Стрілець, сьогодні ідеальний день для невеликої подорожі. В дорозі буде дуже весело. Козиріг, зберіться, інакше на вас чекає подвійна невдача. Водолій, сьогодні вам не буде нудно. Ви знайдете, чим зайнятися, навіть на роботі. Риби, сьогодні ви будете дуже довго гуляти, причому випадково. На цьому все. Бувайте! Висновок з гороскопу, що потрібно любити свою роботу і взагалі ні на кого не звертати уваги. Друзі, наступна історія буде про Дастіна Хоффмана, одного з найвідоміших акторів у Голлівуді, який дуже наполегливо працює над кожною роллю. Кажуть, що нібито режисери, які вже працювали з Хоффманом, відмовляються працювати з ним у майбутньому. Але все це не завадило Дастіну Хоффману отримати 2 Оскари та всесвітнє визнання. Усі подробиці дивіться далі. На пересічні ролі батька-одинака, аутиста чи перевдягнутої жінки йому принесли звання одного з найкращих акторів Голлівуду. Дастін Хоффман не просто грав, він проживав кожен зі своїх образів і переносив їхнє життя у власне і навпаки. Іноді здавалося, що він навмисне змішує реальність із кіносценарієм. І хоч Дастін до жаху реалістично вживався у кожну роль, більшість режисерів після першої ж співпраці – чомусь не хотіли мати з ним справ. Дастіна Хоффмана з його нетиповою зовнішністю довго не хотіли брати до жодного з театрів. І хоч врешті його настирність відкрила двері до театральної студії, про кіно він навіть мріяти не смів. У 70-ті була стійка мода на високих та білявих акторів. Хоффман так виглядати не міг. Але він занадто відрізнявся від інших. На сцені ніби грав самого себе. В одній з постановок його помітив режисер фільму «Випускник». За першу ж головну роль у кіно актора номінують на Оскар.
Гофман змінив стереотипи головних героїв Голлівуду. Тепер ними могли бути невисокі та не дуже привабливі хлопці. Дівчата танули від його перевтілень, а дружина-балерина із сумом дивилася, як Дастін все більше віддається роботі. Наступним оскароносним фільмом стала мелодрама, де актор грав разом із Меріл Стріп. Актриса з жахом пригадує співпрацю з Гофманом. Щоб довести її до повного розпачу, в якому перебувала героїня, актор нагадував Меріл про нареченого, який нещодавно загинув. А в одній з напружених сцен Дастін без попередження жбурнув келих прямісінько перед носом актриси. Фільм отримав 5 Оскарів, у тому числі Стріп отримала свою першу статуетку, але працювати з Гофманом більше не схотіла. В особистому житті, як і в кіно, в якому тоді грав Дастін, дружина розлучається із ним. Адже окрім кар'єри, він не помічає нічого. Та актору було однаково. Вже через 6 днів після розлучення він одружується знову. Гофмана більше турбувала підготовка до наступних ролей. Він не просто брався за сценарій, а переписував його. Так він розумів роботу над роллю. На майданчику складно було зрозуміти, хто ж саме режисер. Адже кожен жест і кожну репліку Дастін войовничо відстоював. Мало хто знає, що в картині «Туці», де актор передягався в жінку, Гофман поводився як останній мерзотник. Він навіть ліз з кулаками до партнерки. Не дивлячись на шалений успіх стрічки, вдруге ніхто зі знімальної групи не схотів працювати з навіженим актором. Дастін не зважає на це. Він знає, що глядач вірить лише у справжні страждання. Тому в наступному фільмі, щоб зіграти персонажа, він насипає каміння у взуття для справжнього кульгання. І ходить так протягом довгого періоду зйомок. Для хриплого голосу він годинами в гримерці верещить, аби насправді зірвати голос. Перед зйомками одного з найкращих фільмів усіх часів «Людина дощу» Дастін, як колись по молодості, починає працювати в психіатричній лікарні. А також живе в родинах з аутистами. Він детально вивчає поведінку та проблеми цих особливих людей. Тому Гофман, як завжди, повністю переробив свого персонажа на більш реалістичного. Під час зйомок він настільки перевтілився, що просто не міг пильно слідкувати за сценарієм і часто імпровізував, видаючи репліки, які в нього самого просто народжувалися. Це був наступний Оскар актора. І єдиний режисер, який оцінив старання Гофмана і не припинив його знімати. Сьогодні Дастіну Гофману 80. Він досі постійно знімається в кіно. На хвилі популярних заяв про домагання в Голлівуді про Дастіна через 30 років також згадало декілька дівчат. Але активісти чомусь не схотіли включати його до чорного списку страйку. Мабуть, пам'ятають запальний характер актора. А ви пам'ятаєте наш сайт? Він звучить дуже просто – rano.stv.ua. Там зібрані авторські матеріали, повтори наших ефірів та сюжетів. Тепліше одягайтеся, бережіть себе, а ми чекатимемо на зустріч із вами уже завтра о 6:30, як завжди. Гарного дня!